І знову новини у нашому ефірі. 4 роки тому, у суботу, 17 січня, захищаючи Донецький аеропорт, загинув 23-річний Володимир Трух із Тернопільщини. Він із села Жабинці Гусятинського району. Сьогодні у селі бійця вшанують його пам'ять. О 10-й годині розпочнеться панахида за Володимиром Трухом у церкві Покрови Пресвятої Богородиці. Після відправи рідні та близькі бійця підуть на кладовище до його могили. Участь у вшануванні візьме громада жабинців і побратими Володимира з різних областей України. Про це повідомила мати Володимира Труха Ольга Трух. Жінка розповіла нам про останню розмову із сином. Зв'язок був тільки в п'ятницю пізно. Ми ходили молитися тут всією вулицею за мир і за солдат. Я прийшла, він ніколи в ті години мені не дзвонив, а тоді подзвонив, була 8 година вечора. І питаю його, що ти так дзвониш пізно, що там, може, щось сталося у вас? А він каже, мамо, ви бачите, які в нас події, ви бачите, яке в нас пекло. Він каже до мене, мамо, ви знаєте, що це не за дурно, я тут за вас, я за Україну, бо це моя держава, я хочу тут жити. Він помовчав ще, каже до мене, мамо, я вас дуже прошу, моліться за мене. Це були останні слова. Каже, ти знаєш, що я молюся за тебе день і вночі, ти вважай на себе, ти знаєш, що ми тебе дуже чекаємо. І все, він виключив телефон. Про вшанування Володимира Труха ми розповімо о 19-й годині. Зазначу, під час оборони Донецького аеропорту у 2015 році, окрім Володимира Труха, загинули ще 3 бійців. Іван Вітишин із села Велика Лука Тернопільського району і В'ячеслав Мельник із Білокраниці Кременецького району загинули 20 січня. Ігор Римар із Трибухівців Бучицького району отримав поранення 9 січня і помер 27 січня. Загалом боронили литовище близько 15 бійців із Тернопільщини. У боях сильні травми отримав Віталій Зварич із Заліщик. І ще 2 бійців 20 січня потрапили у полон. Це Володимир Маюк із Цеброва з Борівського району та Ярослав Гавянець із Копичинців Гусятинського району. Розповідає пресофіцер обласного військомату Олена Величанська. Оборона терміналу тривала 242 дні. Вчора ввечері на Тернопільщині сталося 2 пожежі. О 20:31 в Онишківцях Шумського району вогонь спалахнув у кімнаті житлового будинку і знищив речі домашнього вжитку. Травмованих не було. І о 20:41 у Підгородньому Тернопільського району на вулиці Тернопільська, 17, у приватному будинку горів димохід. Вогонь пошкодив димохід, стіни будівлі на площі 4 квадратних метри і речі домашнього вжитку. Ніхто не травмувався. Причини пожеж і матеріальні збитки встановлюють. Про це повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення Анатолій Крук. За добу лікарі швидкої в області 454 рази виїжджали на виклики. У Тернополі було 196 викликів і госпіталізували 59 людей. Вчора о 22:36 бригада медиків виїжджала на вулицю Злуки у Тернополі. Там сталося ДТП. Зіткнулися 2 автомобілі. Із закритими травмами органів грудної клітки і живота до лікарні швидкої допомоги доставили 44-річного чоловіка. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Ольга Волошинович. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. З 8 до 17 години у Чорткові та селі Кривеньке Чортківського району. З 9 до 13 години у селі Великий Кунинець Збарайського району. З 9 до 16 години у Підволочиську і Скалаті Підволочиського району. З 9 до 17 години у Шершенівці Борщівського району, у Гусятині, у Ланівцях і Грибовій Лановецького району, у Коробці, Усті-Зеленому і Підлісному Монастириського району, в Загайцях і Пановичах Підгаєцького району, в Острівці, Вербівцях, Хмелівці, Струсові, Бурканові, Теребовлянського району, в Суражі та Биківцях Шумського району. З 10 до 16 години у Почаєві, Міщанах, Сапанові, Кременецького району. З 10 до 17 години у Плавучій Козівського району, у селах Мильно, Ярославичі, Озерна, Зборівського району. З 13 до 17 години на хуторі Паньки, Збарайського району. До 24 години у Козівці та Частилові, Тернопільського району.
Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар «Тернопільобленерго» Наталя Лисак. За добу у Тернополі народилося 10 дітей. Зокрема, у пологовому будинку, що на масиві Сонячний, є 5 новонароджених, 3 дівчинки і 2 хлопчики, повідомила чергова медсестра Іванна Баранець. І у перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, також народилося 5 дітей, 2 дівчинки і 3 хлопчики, розповіла акушер приймального відділення Оксана Острожинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цій позитивній ноті на сьогодні з вами прощаюся і передаю слово нашим ведучим.